Чому ти проходиш знову і знову і знову якесь навчання, але результатів у тебе фактично немає? Це тому, що зараз в нас популярна оця ілюзія успіху, так? Коли ти прочитав якусь класну мотиваційну книжку, пройшов ще одне навчання, прослухав якісь подкасти, вебінари, так? І психологічно ми думаємо, що от воно, я це почув, тепер я буду зростати, тепер в мене буде все класно. Але фіг там, воно так не працює. Воно працює лише тоді, коли ви почули цю інформацію і її почали використовувати. А використовувати ту інформацію, яку ви почули, не так легко, як вам здається, тому що в нас багато блоків, багато заперечень, багато переконань. Ми сильно всі зайняті, я в тому числі, щоб впроваджувати абсолютно все, що ми знаємо на дії. Саме тому велика небезпека, коли ви багато вчитеся, читаєте мудрої літератури, але цього не використовуєте. Це може загнати в дуже глибоку депресію.